В Україні ініціювали законопроєкт про внесення змін до регламенту Верховної Ради, який забезпечить обов'язковість виступу з парламентської трибуни представників комітетів, рішення яких з того чи іншого законопроєкту є негативним. Про це заявив голова підкомітету з питань антикорупційної політики в економічній сфері Комітету Верховної Ради України з питань антикорупційної політики Роман Іванісов. Неодноразово говорили про те, щоб підняти статус антикорупційного комітету. Що ми бачимо сьогодні? Всі рішення, які ми приймаємо, я вважаю, це фарс. Чому? Тому що коли ми приймаємо рішення, що законопроект дійсно містить корупційний ризик і не відповідає вимогам антикорупційного законодавства, на це взагалі ніхто не звертає увагу. Його виносять в зал і голосують, як там потрібно, тим чи іншим авторам цього корупційного законопроекту. Зі слів посадовця, цей законопроект забезпечить обов'язковість виступу з парламентської трибуни представників комітетів, рішення яких з того чи іншого законопроекту є негативними. Роман Іванісов наголошує, що боротьба з корупцією в Україні не повинна залишатися лише красивим гаслом. Тим більше, що від цього залежить і подальша доля країни. Нагадаємо, Україну поки що не бачать членом Європейського Союзу через високий рівень корупції в країні. Так, Європарламент затвердив доповідь щодо угоди про асоціацію Україна-ЄС. Євродепутати розкритикували Україну за корупцію, яка гальмує реформи. Як повідомляє Цензорнет, в Україні відсутня політична воля для забезпечення незалежності судових інститутів. Так вважають депутати Європарламенту. Документ, підготовлений німецьким євродепутатом Міхаель Галер, взяли на пленарному засіданні 10 лютого, а результати оголосили наступного дня. За доповідь проголосували 526 євродепутатів. 71 європарламентарій утримався. Офіційний Євросоюз не визнає перспективу членства України в ЄС, не бажаючи будити сподівань на її швидкий вступ до об'єднання. Адже найближчим часом ні Україна, ні ЄС не будуть до цього готові. Натомість Європарламент дотримується думки, що українцям потрібно дати мету, до якої можна прагнути.